У Бердянському районі поблизу села Осипенко вовк напав на трьох людей. Двом жінкам і одному чоловікові надано необхідну медичну допомогу. Вони вакциновані. Вовка, що напав на людей, виявили в одному із господарств дачного кооперативу, розташованого між Осипенко і Нововасилівкою. Його зловили і забили палицями місцеві жителі. Ветеринари підозрюють, що вовк був заражений сказом. Голову звіра передали на експертизу, а тіло спалили. На території, де виявили вовка, ветеринарна служба провела необхідні профілактичні роботи. Зокрема, були вакциновані домашні тварини. Подробиці дивіться у наступних випусках «Алекс Інформ».